На цьому тижні у селищі міського типу Тересва запрацював територіальний центр. Установа спеціалізується на допомозі знедоленим людям переважно похилого віку. Сьогодні центр став прихистком вже для 11 стареньких. Переважно тут мешкають одинокі люди. У грудні 2020 року у Тересвянської селищної ради на сесії було прийнято рішення про створення територіального центру соціального захисту громадян. 1 липня 2021 року в Тересвянській селищній раді запрацював соціальний центр надання соціальних послуг інвалідам похилого віку. Працівники дбають про своїх підопічних якнайкраще. Умови для перебування створені чудові. Як розповідає директор установи, на роботу приходить із задоволенням, адже має змогу допомогти тим, хто цього найбільше потребує. На даний час 11 людей – це одинокі люди, які потребують догляду, які залишилися самі наодинці, які не мають близьких людей, які залишилися без сім'ї, можна так казати. Ну, ми постаралися зробити тут, як ви бачите, щоб все було зручно для них, щоб було комфортно. Ще дуже багато планів у нас попереду. Дуже багато хочемо і подвір'я маленького, благоустрій подвір'я, хочемо лавочки, квіти, щоб вони відчували себе як вдома, щоб то не було так, як в лікарні, а щоб вони почували себе як вдома. Також на базі центру функціонує відділення соціального догляду на дому. Соціальні працівники відвідують знедолених два рази на тиждень та всіляко надають їм свої послуги. Готують їжу, прибирають, ходять за покупками та підтримують. У самому ж центрі із старенькими працюють психологи. Вони розмовляють із літніми людьми та допомагають відчути себе потрібними. При територіальному центрі у нас функціонує відділення, у якому знаходиться на обліку і на обслуговування 50 громадян одиноких, які потребують сторонньої допомоги. Їх обслуговують 4 соціальні працівники, робітники. Вони їм допомагають. Два рази на тиждень по 2 години вони до них приходять, їм допомагають. Ну, що вони потребують у сторонній допомозі. Загалом штат центру складається із 26 чоловік. Це лікарі, санітарки, соціальні працівники та кухарі. Окрім того, як лікувати душу, у центрі лікують і тіло. Медсестри та лікарі надають пенсіонерам кваліфіковану медичну допомогу. Стежать за станом здоров'я і в разі потреби назначають лікування. Прийшла, зміну прийняла, перерахувала, скільки хворих, послухала, в кого які жалоби, тиск міряли, температуру. Так, хворі жаліються, одного болі, одного стоматіту, так його лікарство даємо, та й так поки що. Пацієнти, що наразі знаходяться у територіальному центрі надання соціальної допомоги, задоволені новим помешканням. Кажуть, умови хороші, годують смачно, а персонал привітний. Дуже нам подобається, тут так гарно, так чисто, так акуратно. Персонал дуже хороший, всі такі ми задоволені цим усім. Директорка у нас хороша, дівчата, медсестри, всі-всі такі. Ми будь-яку минуту можемо ще до них звернути. Вони нам допомагають, що треба. Все в нас хорошо, як кажуть, добре все. Добре, Богу дякувати.